Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося черговий випуск журнальної серії автолегенди вантажівки номер 25 АЦПТ 2.2 на базі автомобіля Урал-ЗІС-355М. Це автоцистерна для харчових продуктів, в даному випадку молоко. Давайте швиденько подивимося журнальчик, що тут пишуть, які фотографії різні цікаві. Ось тут фотографії цієї автоцистерни. Автомобіль випускався на М'яському автомобільному заводі, де в подальшому випускались автомобілі «Урал». Під час війни завод ЗІЛ з Москви евакуювали на Урал, де випускали спочатку ось такі Урал-ЗІС-355. Далі почали випускати і такі Урал-ЗІС-353 та 355 в 50-х роках. Ось у нас на огляді є така моделька такого автомобіля. Історія розказана, різні фотографії цікаві, різні моделі, які ще на базі цього автомобіля були, і самоскиди, і інші газогенераторні якісь. Різні технічні дані, два місця. Максимальна швидкість 70 км за годину. І такі різні технічні дані. Наступний обіцяють ГАЗ-3308 Садко. Що ж, будемо чекати на цю машину. Зараз подивимось Урал-ЗІС. Ось в такій звичайній коробочці з автолегенди він запакований. Простенька коробочка, як завжди. В коробочці ще такий блістер невеличкий, і ця машинка. Ось, давайте її глянемо. Така досить непогана, акуратно зроблена, бачу. Ніяких плям чи клею, чи фарби не видно. Ну, досить гарно вже зроблено. Останній випуск автолегенд, бачу, вже якість трошки краще пішла. Так, фари окремі детальки. Щітки лобового скла і дзеркало бокового огляду. Окрема деталька. Підфарники трошки, я бачу, якось неточно зроблені, якісь просто як стержні стирчать, вони інакше мають бути. Бампер, на бампері гаки для буксирування. Ручки на дверях вилиті разом з кабіною, просто профарбовані. Диски досить непогано зроблені, як передній, так і задній. Шини простенькі, з таким візерунком. Ось простеньким. Так, тут бак. Паливний бак. Зроблений суцільний. Нормально зроблений. Ззаду в кабіні віконце є. Ось сама цистерна пластмасова, кабіна металева. Крила пластмасові в кабіні. Тут підніжка окремою деталькою. Тут болотники. Так, на цистерні тут ручечки всякі, люки два. Досить непогано так зроблено. Тут збоку запасне колесо.
ззаду фаркоп є, причіпний пристрій, стопів нема, не бачу ніяких, нема запису імітації, ззаду імітації номеру і написано АЦПТ-2 І2 355М. Ось тут, можливо, вам буде видно, не знаю. Не дуже добре видно, маленькі дуже букви. Ось така. На кабіні тут збоку є напис «Уралзіс». Цю вантажівку завод випускав протягом десь 9 років, здається. І далі припинили її виробництво і перейшли на випуск Урал 375, трьохвісний вже після вантажівки. Ця за двохвісних це була останньою. Ось така досить непогана машинка, мені сподобалась, гарно виглядає. Давайте її ближче глянемо. Сьогодні у нас на огляді був УРАЛ-ЗІС 355М, автоцистерна молоко, журнальної серії «Автолегенди» вантажівки номер 25. До зустрічі!